Старесенька іде по тій дорозі, як завжди, як недавно, як давно. Спинилася, болять у неї ноги. Було здоров'я, де ж тепер воно? І знов іде, зникає за деревами, світанок стежкою снігом притрусив. Куди ж ти йдеш? Я жду тебе. Даремно, горить ліхтар, ніхто не погасив. Моя бабусю, старша моя мама, хоч слід, хоч тінь, хоч образ свій залиш, якими я скажу тобі словами, що ти повік мені не відповіш. Земля без тебе ні стебла не вродить, і молоді ума не добіжать. Куди ж ти йдеш? Твоя наливка бродить, і насіння у вузликах лежать. Ну, космос, ну, комп'ютер, ну, клоїни, а ті казки, те слово, ті сади. І так по крихті, крихті Україна йде з тобою. Боже мій, куди? Хоч озирнись, побудь іще хоч трішки. Вже час є в тебе, пізно, але є ж. Зверни додому з білої доріжки. Ось наш поріг. Хіба не впізнаєш? Ти не заходиш. Кажуть, що ти вмерла. Тоді був травень, а тепер зима. Зайшла б чи що? Хоч сльози б мені втерла. А то пішла, і нема тебе, і нема. Старесенька, іди чиясь бабуся. І навіть хто зна, як її ім'я. А я дивлюся у вікно, дивлюся, щоб думати, що може то моя